Доброго вечора, чемпіони, хто кажуть всім жирним, товстим, худим, та й тим, хто любить себе такими, як ви є чемпіони. З вами в ефірі Натурашко, і сьогодні будемо говорити про розкобашені запитаннячка по фітнесу, які мені приходять від вас. Звісно, мені приходять багато пропозицій про продаж всяких лайнопродуктів. На це я не буду реагувати, я буду вам говорити те, що в даному випадку допомагає учасникам клубу сексуальних тіл, ну і в даному випадку мені. В трансформації тіла, як то кажуть, свого багажу знань. Знань, який називається дефіцитний жир. Багато людей не хочуть його бачити, і будемо говорити про це. 15 запитань. Сьогодні були ми з дружиною, з нашими колегами, друзями. Не люблю називати людей друзями, знаєте, бо кажуть, потім не прийнято друзям позичати гроші. Краще бути знайомими, так вони точно позичать гроші, якщо треба. Ось, ну, жарти жартами, але ми сьогодні були на бебі-шавері, вітали таку дівчинку чудову, ми ходимо в англійську церкву, і там привітали, як її, якось нове таке ім'я іспанське. Ось, привітали її, вона в даному випадку має народитись десь з тижня на тиждень. Ось, бебі-шавер – це коли ми даруємо подарунки одній людині, це було настільки ввічливо, настільки прикольно, стільки радості, стільки щастя було в людей. Ось, і в тих моментах я хочу просто максимально віддавати корисну інформацію, цінну інформацію, тому що, як ми знаємо, джерело постійно наповнюється водою, і воно чисте, тому що воно постійно протікає. Та якщо ми просто забиваємо мусором інформацію, ми жадні, не хочемо ділитися з людьми, ми стаємо тим болотом, тобто ми починаємо бродити і взагалі якось відносимось до життя не дуже. Здоров, брат, привіт, привіт чемпіонам, привіт, привіт. Ну що, готові? Готові зараз ковбасити 15 запитань, друзяки? Я попробую вписатися швидше, ніж за годину, але можуть ще бути запитання в прямому ефірі. Тому сьогодні будемо говорити про багато цікавих штук. Я б навіть сказав необхідних. Необхідних штук для того, щоб наша трансформація була максимально безпечною. Багато людей думають, я приходжу на трансформацію, мені треба тільки спалити жир. Дивишся на цю людину, що вона робить? Вона робить все, щоб спалити справді жир, спалити м'язи, я вже про це мовчу, і так само спалити своє здоров'ячко. Яким чином вони це роблять? Вони себе вбивають на машинах, вони тренуються по 2-3 години, вони виділяють дуже велику кількість часу просто на те, щоб терпіти, голодувати. І, напевно, це одна з дуже таких великих проблем зараз в людстві, тому що всі там голодують зараз, тим більше ввели нові дані, де люди під час голодування очищають свій організм. Ця штука працює, тільки багато людей, на жаль, вмикаються набагато довше. Вони терплять на силі волі день, два, три, а це виносить їх на рівень нездоров'я. І це говорить, як фітнес-індустрія Євросоюзу, також говорять, масово дієтологи, які знаходяться, знаєте, де чемпіони? По цілому світу. Особливо канадці. Канадці взагалі, вони люди такі, їм, походу, немає чим зайнятися. Вони тільки в дієтологію завалюються і там постійно розкопують різні аналізи. Сьогодні будемо говорити багато про них. Але, до чого я це все веду? У нас є гормональний фон, який ми приблизно якось знаємо. Слава Богу, Бог створив все настільки тендітно, що ми ще досі не знаємо взагалі, я думаю, відсотків 90, як все працює. Але давайте візьмемо тих 10 і розкупаємо те, що працює в нашому світі, те, що я вивчав на Україні, те, що я вивчав російських спікерів, те, що я вивчав, проходячи курс російських тренерів, те, що я вивчав курс Євросоюзу, те, що зараз проходжу. Я все це поєдную і хочу максимально донести до тих, хто ще не в темі. Тих, хто в темі, тих, хто в клубі сексуальних тіл, для них все просто. Вони мають все готове і вони діють. Але для тих, хто не має цього, хто не може собі якимось чином дозволити, будемо зараз це ковбасити. Так, значить, перше питання нам приходить від Майка. Майка, в мене був собачка Майка. Раз це була жінка, не хочу образити. Ну, точніше, погане слово можна сказати, так, це була вона. Ну що, Майка, дивись, біль в коліні при виконанні вправ. Як краще обійти? Кого обійти? Біль в коліні краще обійти? Дивись, друже, якщо в тебе артрит чи артроз, в принципі, ти ще можеш якось локалізовувати своє тренування, тобто не навантажувати цей суглоб, або вимикати певну групу. Якщо ти хочеш по житті обійти цю травму, навряд чи тобі вдасться. Один клієнт іспанський клієнт клубу сексуальних тіл, а в нього взагалі на футболі просто пішло зміщення, він порвав хрестоподібну зв'язку. Ось, і в нього там ситуація така, що є три болти, на яких стягується потім коліно. Це дуже болюча штука, напевно, я не знаю, він мені говорив, що це операція не з найприємніших. І тоді його життя...
Чемпіони, давайте поки я не забув. Плюсаніть, як мене чути, бо тому що трансляція щось переривається, то появляється. Плюсики киньте, ті, хто мене дуже добре чують. Ті, хто мене погано чують, і в тих поганий слух, в принципі, можете плюси не кидати. Чемпіони. Поставте плюсики, от кому зараз на серці є, знаєте, так відмітитись, показати, що ви тут. Для мене буде фідбек, для вас буде приємність. Аплодисменти, не знаю, плюсики, бомба. Бомба, значить чути мене чудово. Ну що ж, і давайте зразу перейдемо до справи. З тим клієнтом, звісно, важче працювати. Тобто, якщо брати онлайн супровід цього клієнта, сходження з ним буде набагато повільніше. Той, який іспанець, в якого є там в коліні три, називаємо так, болти. Так? Людина, як Майк, мене запитує, як краще це обійти. Вивчали, значить, ми механізми, от зараз на сертифікації Натурашко в Євросоюзі, в Іспанії вивчаю такий момент. Допомога людям, які мають певні обмеження. Артрит і артроз – це, в принципі, ще так. Залежно, яка степень. В принципі, можна з людьми працювати, задіювати, наприклад, якщо це коліна, можна працювати з ногами. Є певні вправи, ми прописуємо їх, ми поступово адаптовуємо. Своєрідний такий розігрів, переходимо на приємні продукти, додаємо більше колагену. Я скажу так, це насправді протеїн простий, ми додаємо його, так, і збільшується колаген в організмі, тому що деякі люди фанатично біжуть, купляють два рази дорожчий протеїн, тому що там пише колаген. Просто складова амінокислот трішки змінена. Чемпіони, ну, не знаю. Зато вони потім на себе дивляться в дзеркало. Вони купують колаген. Бомба. І що говорить? Говорить, значить, така штука, от євростандарт, що таким людям можна допомогти. Люди, які мають біль в коліні, і не знають, що в них, без дозволу лікаря, ми не маємо права задіювати цю групу. Тобто коліно має бути локалізоване. Чи це суглоб, наприклад, який знаходиться в плечі, особливо плечовий, це просто травмувати плече, це просто жестяк. Ти не зможеш тоді нормально прокачувати ні груди, ні біцепс, ні спину. Тобто нормального функціонування не буде. Якщо ж це таке все коліно, та, і ти на схудненні, в принципі, ще можна якось локалізовувати. Одне, що якщо ти не маєш інформації від лікаря, не маєш ніякого діагнозу, працювати ми з таким клієнтом не маємо права. Фітнес-тренер, який має сертифікацію Євросоюзу, він скаже тобі, чувак, я тобі не лікар. Мені має подзвонити твій лікар, сказати, Петро Петренко може тренуватися. І значить, береться Петро Петренко і з ним тренується. Тоді просто лікар пояснює, які саме вправи не можна задіювати, а по які вправи можна задіювати, які вправи потрібно задіювати, а які потрібно взагалі забути про життя. Так? Наприклад, був один учасник з України, Орест, якщо він буде дивитися цю трансляцію, не дасть мені збрехати, в нього був артроз, як я не помиляюсь, другого рівня. А з цим учасником ми працювали десь 2 місяці, розігрів робили дуже довгий. Насправді це був дуже довгий розігрів, мені це не сильно подобалось. Ось, але в мене була ціль допомогти йому, тому що він раніше грав дуже багато у футбол. Отримав одну травму і після того не зміг реабілітуватися. На той момент в мене була маленька кількість знань, як йому допомогти в цьому. Хоча те, що він знав, що в нього артроз другого рівня, в принципі, мені це сильно допомогло. Ми багато вправ полокалізовували, біль не відчували на тренуваннях. Ось. Навіть дійшли до присіду. Орес, на жаль, травмував собі далі коліно, тому що він дуже любить футбол. Він почав далі його грати. І після цього, після знову травми, почав вже потрішки знову відновлюватись. Ми тоді припинили супровід у клубі. Ось, він зараз ще проходить свою реабілітацію, тому що, я так розумію, він знову пробує грати в футбол. Ось, це довга історія, просто це людина з великим серцем, яка має бажання, яка хоче грати в футбол, яка бачить себе там. Ну, це вже друге, це вже такий крик, вогонь зсередини в людини, знаєте, такого рідко зустрінеш чоловіка. Прикол в тому, що можна працювати, але якщо в тебе є біль в коліні, ти навіть написав мені, що саме, який в тебе діагноз від лікаря, ну, що я тобі можу допомогти, Майк? Як я тобі можу допомогти? На жаль, я тобі не можу сказати конкретики. Рухаємось далі. 2. Жирний. Вже 3 роки. Худнув 20 разів. Так точно написав. 20 разів худнув. Прикольно. Все впусту. Допоможіть. Запитання, яке поступає дуже часто. Люди, давайте так. Якщо ви худнули 20 разів,
Це говорить те, що, скоріш за все, у вас м'язевий корсет просто знаходиться нижче дупи. Не тому, що весь жир перейшов туди генетично. Давайте я поясню одну штуку. Якщо ти худнеш, і ти худиш неадекватно, на силі волі, як більшість привикла в нас худнути, вони ж на силу волі мають, я не знаю, ще зі школи, як тільки народили, вже на силі волі сидять. Люди на силі волі втрачають не лише свій жир. Всім гарного вечора. Привіт, привіт, Андрій. Вони втрачають також м'язевий корсет. Ти скажеш, ні, ми тільки втрачаємо жир. Давай так, в мене є аналітика, яку я проходжу постійно, коли в мене був проект «Натурашко». Є спеціальні пристрої, які заміряють кількість жиру, кількість м'язевих структур, скелетна мускулатура, кількість води, протеїну. Я бачу чітко, як спадає не тільки жир, а спадає м'язевий корсет. При тому, що я худну без голоду. Уяви собі, що в мене йде приблизно порівну, в балансі. Спілкуючись з моїм тренером саме Євросоюзі зараз, який додає мені сертифікацію, тобто дає шанс отримати сертифікацію, все залежить від моїх екзаменів, він говорить мені конкретику. Каже, ти знаєш, що людина, яка худне з голодом, втрачає в два рази більше м'язів, чим жиру. Взагалі по своїй структурі. Тобто, якщо людина втрачає 1 кілограм жиру, вона може втратити 2 кілограми м'яса. 2 кілограми м'яса. Тобто, людина схудла на 3 кілограми, вона всім плескає, ходить, хвастається, каже, та я, та ви, та все, весь світ. А потім, по факту, якщо її проаналізувати, м'язевий корсет в неї нижче плінтуса, тим більше люди що люблять робити? Вони люблять худнути на кардіо, ну ж, блін, як то так? Всіх прикольних фільмах, всі марафонці, всі рекомендують кардіо, блін, клас. А що таке кардіо? Кардіо, якщо ти не маєш глюкози в крові, вимикає максимальну кількість кортизолу. В ці моменти ти спалюєш велику кількість своїх на глюконеогенезі м'язевих структур. Тобто ти сам їздиш на своєму м'ясі. Клас. Багато людей не думають, ну, знаєш, я все рівно худну, мені якось по барабану, є в мене ті м'язи чи немає. Тепер знову дослідження. Люди, в яких м'язевий корсет є вищий, мають більше шансів на здорове життя. Звісно, є багато показників, там може захватити рак, ще якась штука, це без питань. Просто якщо брати середню статистику людей, люди, які мають м'язевий корсет вищий, вони є здоровішими. І в подальшому м'язевий корсет працює на тебе, тому що кожна клітина м'яза, вона дуже-дуже енергопотребуюча, назву так, так. Вона дуже багато хоче енергії. І в подальшому, якщо ти розжирнієш, вона тобі допоможе схуднути знову. Дуже багато клітин, дуже багато потреби. Дуже багато потреби, дуже багато трігліцеридів, адіпоцитів буде спалюватись. Пікове виділення гормону росту при гарному харчуванні, навіть якщо в тебе збита гормоналка, високий естроген, вночі все рівно гормон росту на цьому фоні буде виділятись. Максимально зафіксовано 200 грам спалення жиру за ніч. За ніч 200 грам жиру. При адекватному тренінгу, якщо це брати силовий тренінг, в подальшому, тому що кардіо він спалює в момент, коли ти тренуєшся. Якщо ти береш силовий тренінг, ти працюєш на довшу дистанцію. Є клієнти клубу, які ми прописуємо кардіо, але для цього є певні обставини. Тому що аналізується людина, аналізується, в чому її проблема, де вона взагалі отримує косяки, де вона може поранитись. Наприклад, бувають випадки, що якби все ідеально, людина здорова, та в нього були якісь травми. І в процесі тренування, в процесі певної трансформації ми побачимо це. Так, ми бачимо, що вилазить якась штука, і людина починає лікуватись в моменти, коли вона навіть цього не підозрювала. До чого я це все веду? Тобто ми можемо багато чого не знати. Так само те, що ми з м'ясом. Так? Ми реально втрачаємо дуже багато м'яса. Уяви собі, в два рази більше втрачається м'яса, коли ти на силі волі. Бро, на силі волі. Ні, я розумію, що в тебе там, як то кажуть, кишка не тонка, да? Або ще щось інше. І ти можеш терпіти 2-3 дні. Просто подумай, чи це адекватно, тому що всі учасники клубу, які вже понад 140 годин учасник, це говориться не про одноразові програми, вони худнули без голоду. І багато потім говорили, що в них йде якісь процеси оздоровлення. Я не лікар, наш клуб не лікар. Тобто лікарі в нас не працюють, настільки задіється лікар в разі якоїсь ситуації. Але учасники оздоровлюються, тому що люди дають організму не тільки спалення, тобто менший калораж, а й повноцінні мікро-макроелементи, повноцінна вода, повноцінний сон, повноцінні тренування з локалізацією певних груп, які саме необхідні тій людині, чемпіон.
розчаровуватися. Дивись, жирний ти вже 3 роки, ну дивись, що б я на твоєму місці зробив? Та розчарувався б, а що робити? 20 разів, якщо ти худ, ну я собі можу тільки уявити, скільки в тебе лишилося м'язових структур. Тому що то всі люди, вони які худнуть на силі волі, потім знову набирають, набирають більше жиру, менше м'язів, знову у них вони знову починають замкнути коло, знову худнуть, знову набирають, знову худнуть, знову набирають. І все. Тобто м'язовий корсет маленький, чим ти будеш далі худнути? Тобто що буде їсти ці калорії дуже швидко? А потім прогрес буде ще повільніший, тому що в тебе немає чого кормити. М'язових структур дуже мало. У мене приходив учасник, якщо я не брешу, це в нього було зараз. 117 кілограм. 117, так. І при цьому було 50 чи 52 кілограми м'язів. В принципі, це нормально. Але якщо порахувати те, що ми будемо з ним худнути, наприклад, якщо він почав би худнути на силі волі, він би втрачав дуже велику кількість того м'яса, він би був дуже просто незграбний в подальшому. Він би схуднув, м'язових структур би не було, можливо, би навіть впав або піднявся лімфатичний ритм, тому що, дивись, нас є ікроножні, так? Ікри нам допомагають транспортувати. У нас є серце, яке транспортує кров, а є лімфатична система, яку транспортує своєрідний таке скорочення, міні-скорочення м'язових тканин. І от ікри називають другим серцем. Уяви собі, що багато м'язів в тебе стоїть меншими. Відповідно, лімфатична система не може ставати меншою, тому що якби фізично в тебе в сврі залишився цей самий. Кількість так, клітин жирових починає зменшуватись. Кількість клітин, які саме м'язеві, теж зменшуються. Але ти толком не змінився, в тебе ріс цей самий. Лімфа та сама, довжина та сама. Але її хто буде прокачувати нормально? І починаються вже тоді проблемки, чемпіон. Зверни на це увагу. Краще не худни в 21-й раз на силі волі. Займись серйозно. Мені вчора клієнт нашого клубу Володимир написав: «Ростиславе, я вже скоро буду на самостійно переходити. Розкажіть мені, будь ласка, що мені важливо знати?» І тут він отримує від мене в відповіді дві таблиці. Інсуліновий індекс і глікемічний індекс продуктів. А він подивився і сказав, що, блін, реально все важко. Вивчити, будувати, деталізувати – це важко. Я розумію, що кожен етап, який потрібно вивчати, якщо ти хочеш робити це самостійно, ти повинен робити це усвідомлено. Тому, друже, як тебе звати? Ніяк тебе не звати. Звернись, будь ласка, значить, до того, щоб розуміти, що ти їсиш, розуміти, що голод тобі не є допоміжний, і, в принципі, тренування повинні бути не кардіо для тебе. Тому що ти вже і так, напевно, що просрав велику кількість м'яса. Діємо далі. Номер 3 запитаннячко. Кардіо дота після тренування допоможе схуднути? Кому схуднути? Тим, хто буде з цього сміятись, думаю, так. Оля задає питання. Давай так, Оля. Все просто. Кардіо, навіщо тобі робити до і після? Тобто, тебе тренування, якщо ми розуміємо, що таке кардіо, і кардіо, в принципі, потрібно робити скільки? Ну, півгодини, так? Для нормального ефекту. Ну, що ти будеш крутити 5 хвилин, і ти назвеш кардіо, ні, це розігріваюча вправа. Тобто, ти хочеш крутити годину велосипед, а потім ще й тренуватися. При тому ти будеш на нульовій глюкозі, в тебе запуститься глюконеогенез, і ти будеш палити свої білкові структури для того, щоб, як то кажуть, ефективно схуднути. Думаю, що це не є дуже вдалий варіант, Оля. Краще зроби собі розігрів і нормальний тренінг, тому що жінки, які приходять в клуб сексуальних тіл, вони теж не худнуть на кардіо. Можливо, в разі якогось там, не знаю, наприклад, ну, гіпертонія людини. Тоді вмикається кардіо на початку для того, щоб не дозволити людині вийти за межі головокружіння. Ось. А потім при адаптації ритму кардіку, як кажуть іспанці, можна вже працювати. Бурляка. Привіт. Тому так, Оля, краще цього не роби. Як тримати форму? Розкажи, скільки часу вона... А розкажіть, скільки часу вона у вас. В мене немає такого поняття, як якась статична форма. Значить, що таке статична форма? У мене буває таке, що, наприклад, я набирав до літа, я важив 95 кілограм, і сказати, що я її підтримував так, як я її зараз підтримую, ні.
тоді я був на наборі саме по натуражку. Це було дуже важко. А зараз в мене набагато простіше. Підтримка якась така немає, тому що я зараз сильно зациклений на тому, щоб розвиватися саме у фітнес-індустрії, знаю, як відкривати підприємство, дивлюся, які тут є сфери, як задіювати нішу, яку вибрати локацію саме в Іспанії, тобто для того, щоб розпочати саме фітнес-клуб в Євросоюзі. Для цього вже чекаю скоро сертифікати, дай Бог захистити останній екзамен. В мене немає зараз часу повноцінно тренуватися. Просто є можливість підтримувати форму. Тобто я деколи ходжу один раз в тиждень, деколи взагалі не ходжу. Для мене зараз немає якогось пріоритету саме в тренінгу. Хоча я розумію, що ментальний пріоритет є, тому що інколи дуже важко, дуже багато дебілів попадається в житті, знаєте. Але деколи я розумію, що я можу бути таким. Я деколи такий є. Тому що з ким поведешся, того наберешся. Багато людей невідповідальних, і це все нерви. І куди їх дівати, якщо не в спортзалі викидувати? А Василь прийшов. Вася дієтолог! Василь, ти з нами? Чемпіон, як твій лікоть? Ось, і зараз проходимо. Хочу ще пройти європейську сертифікацію нутриціолога. Я розумію, що в мене може навіть не вийти взагалі ні разу сходити в зал. Тому якоїсь підтримки такої остаточної немає. Є гнучкість, яку підбудовуємо вже програмами. Ось так. Тому ніякого секрету тобі не розкрию, друже. Якщо ти будеш будувати форму стероїдну, о, чувак, тобі треба буде її підтримувати. І не салютами, а треба буде підтримувати серйозно. І кожен знає як. І не тільки форму, а ще й, можливо, здоров'я. Дай Бог, що тебе все пройшло добре. Василь, розкажи трішки, як ти чемпіон? Що в тебе новенького? Поділися з друзями. Це Вася Дієтолог. Хто бачив його трансляцію, хто хоче аплодувати йому, можете заходити на його сторіночку. Чоловік дуже з доброю душою. Лікоть норм, ще доліковує. Молодець, молодець, Василь. Так, давайте рухаємось далі. Значить, хочу відвідати марафон. Приростити м'язи. Хочу відвідати марафон і приростити м'язи. Тепер дивись так. Ці дві книги по фітнесу. Євросоюз. Одна і левел 2. Знаєш, чи видно? Дивись, яка в них товщина. Це тільки другий левел. Якщо ти прочитаєш ці дві книги, ти дізнаєшся відповідь на це питання. Ти його не дізнаєшся, тому що тут лише базові знання. Сказати тобі зараз інформацію, якою я не сильно володію, теж буде брехня. Я скажу тобі мої припущення. Мої припущення такі. У нас був учасник, так він досі є, Юрій, можливо, він прийде до нас. На марафоні, знову ж таки, біг, довга дистанція. Це не тільки раз вийти і пробігти там 40 кілометрів чи 20, чи скільки там вони біжать кілометрів. Це досить такі спекотні тренування, які дозволять тобі запускати велику кількість глюконеогенезу. Тобто буде великий стрес гормональний. Подивись, будь ласка, на марафонців, як вони виглядають. Ти хоч бачив одного марафонця підкаченого, тобто здоровенького такого, знаєш, ну, щоб на нього дівчата оглядалися, коли він по вулиці йде, бо в нього форма крута. Я щось такого не бачив. Якщо ти бачив, ну, звісно, підійди до нього і запитай. Прикол в тому, що спринтери, вони якраз і в формі. У них такі ноги, знаєш, деякі бодібілдери просто курять в стороні і думають, блін, я стільки заливаю туди стероїдів, у мене немає таких ніг, як того придурка натурал. Насправді, система також дуже проста, вони тренуються по-специфічно. Що тобі сказати? Наростити м'язи і робити марафон – це двояке рішення. Тому що ти можеш просто просрати все, і то, і друге. Можливо, ти добіжиш кудись. Не знаю куди. Ось, але добіжиш. Але з м'язами ти точно не добіжиш, тому що будеш втрачати. Тим більше, якщо підготовка триває 2 місяці, уяви собі, скільки ти м'яса просреш. Вибачте за конкретику. Я люблю говорити таку, знаєш, різку реальність, щоб люди активовувались. Тому що інколи людей виносить, вони хочуть все і зразу. Знову ж таки, є такий клієнт Хайми у нас, в клубі сексуальних тіл. Я питаю, кажу, що ти хочеш? Він каже, ну я хочу набрати і хочу скинути. Я кажу, вау, чувак, ну ти реально прикольний тіп. Каже, мені би так, як ти. Насправді це можливо при певних діях. Мене звати Ростик. При певних діях це можливо. Головне, що якщо ми це робимо з тобою, там, наприклад, ми з ним робили початок, то в нього був завищений лімфоцитний профіль. Тобто велика кількість
холестерину поганого була. Її трігліцериди були, звісно, завищені, тому що в крові, як то кажуть, чувачок любив поїсти кола каво, знаєш, типу, як Несквік, там, Нутелла і тому подібне. Ми з ним починали, потім провели ще одну аналітику. Він вже, якби то все, знаєш, зрівняв, в нього вже стрес пропав, як то кажуть, крила розправились, тому що лікарі йому казали невдячні такі, знаєш, ну, невнятні показники, типу виздорові, не виздорові. Тут він трішки виздоровів. І каже: "Знаєш, я вже хочу йти на набір". Я кажу: "Воу-воу-воу, Хайме, куди, на який набір? Ти лише недавно позбувся високого холестерину. Ти знаєш, що такий високий холестерин?" І почав йому пояснювати, що в будь-який момент він міг просто відкинутись. Він каже: "Я хочу йти набирати". Я кажу: "Ти знаєш, що таке набір? Набір – це тоді, коли ти набираєш не лише свою м'язеву структуру, ти набираєш жир чемпіона. Ти набираєш жир, ти набираєш оцей якраз вісцеральний жир, що знаходиться біля твоїх органів, та й відкинешся потім. Розумієш, це, я тобі зразу кажу, я тобі не буду цього робити. Можеш піти до іншого клубу, можеш піти до іншого тренера. Тому що ти зробиш собі тільки гірше. І що він зараз робить? Він зараз не схуднений чемпіон, він прийняв це рішення. Знаєте, інколи люди хочуть все і зразу. А так само, як наш... Не знаю, хто це. О, блін. Прикольні очки. Треба інстаграма запитати, де вони їх купили. Так, дивимось далі. Скільки малосолених продуктів можна? Андрій. Учасник нашого клубу, Андрюша. Скільки можна малосолених огурчиків? Скільки? Ну давайте вже от реально подумаємо. Як ви думаєте, от зараз нас тут, блін, народу багато, скоро стадіон зберемо. Та, бачиш, не тільки рожеві. Тут я взагалі не розумію, які кольори на зараз. Не розумію. Давайте скажіть мені, будь ласка, скільки можна їсти солених продуктів? Або малосолених, так? Ну те, що нам бабусі крутять, оці закрутки різні. Там ж солі додають, блін, більше, чим огірців. Хто мені скаже? Хто скаже, скільки можна малосолених продуктів для адекватного, я так розумію, схуднення, так? Сіль. О, Вадиме, доброго здоров'я. Вадим точно знає, скільки можна малосолених продуктів. Вадим – учасник нашого клубу сексуальних тіл. Так само Назар – учасник клубу сексуальних тіл. Приємно, що туса збирається, особливо людей, які ростуть, які розвиваються. Можна банку літрову. Молодець, Назар. Це скільки, за годину можна її валити? Назарко сказав, можна, пацани, давайте їсти. Що таке сіль? Давайте розберемось з тим. Натрій хлор, в принципі, чи яку би ти сіль не взяв, як би ти її не облизував, з якого боку, то ти прес покажеш. Добре, Ярік, ти хочеш подивитися на прес, чи ти хочеш послухати цінну інформацію, це фітнес-трансляція. Тут можуть бути люди, які пожилого віку, так, які не заходять в аккаунт, бо там є оголені тіла. Зрозумій правильно. Якщо ти ще будеш таке писати, заблокую тебе, попрощаюся. Па-па. Ось, давай тоді так. Візьмемо з тобою, значить, сіль. Показник солі, в принципі, ну що таке сіль? Та? Ну, безобідна біла штука, така як цукор. В принципі, всі його їдять ложками, та нічого страшного. Але чомусь всіх затікає лімфатична система, в них, як то кажуть, кінцівочки кисті рук, ніг, просто залиті, вони ходять, блін, більше, чим ікри. Ось, правильно пише Назар. Знаєш, так виявили зараз, от Євросоюз це підтверджує, і Російська Федерація, Україна в тому числі залучається до того, обмежити сіль саме до 1 граму. 1 граму у день. Сіль для того, щоб трансформувати. Трансформувати що? В принципі, робити так. Нейронні контакти в твоєму організмі, в принципі, проходять завдяки тому, що є натрій. Також, ну, така провідність своєрідна будується, так? Ось, натрій-калієвий насос працює в твоєму організмі. В принципі, щоб його не збивати, 10 грам, в принципі, на день достатньо. Не то, щоб завалити 1 грам зразу. Розумієш? От. Ми в середньому зараз, знаєте, скільки їмо солі? Ти скажеш, ну скільки їм, там візьму щепочку туди, а 12 грам. Середній показник солі. Уяви собі, яка в тебе буде супер-класна провідність, якщо ти навіть не тренуєшся, як то кажуть, з потом натрій не виділяєш. Тобто ти не тренуєшся, в тебе тих 12 грам, як би зайшло, так в принципі і розширюється. Натрій-калієвий насос працює, в тебе абсорбується велика кількість рідини, ти заливаєшся, стаєш кабуном на 3 кілограми. А що далі? Далі ти дивишся, в тебе реально вага пригає. Є люди, в яких навіть без солі нормальна лімфатична система заливається, а сіль деколи до 5 кілограмів закидує. Якщо ти уважно читав пости, які я кидаю в інстаграмі, я там чітко описував про те.
І це підтверджено також Євросоюзом. Вони зараз, хто, це Фінляндія, якщо я не помиляюся, ввели ліміт солі. Тобто виробник, якщо робить якийсь продукт дуже соленим, він має чуть не писати там таку штуку, як на сигарках, знаєш, клеють нас, типу, помреш від раку чи від туберкульозу. В принципі, адекватне рішення, чому б і ні? Як там з інтернетом, чемпіони? Ніби є транс. Добре, розповів, значить, про сіль. Давайте далі. Це був Андрю. Андрійко наш. Це Андрюшка. Андрюшка задав питання. Добре, це правда, що тренуватись у шортах приводить до травми? Раніше я б, напевно, посміявся з такого запитання. Насправді, тренування у шортах можуть справді спричиняти травми. Ти скажеш, блін, які травми можуть спричиняти? Якщо ти подивишся велику кількість марафонців, особливо які тренувалися, проходили важке тренування, а це в них по 10-11 кілометрів, залежно від їхнього досвіду, вони починали валити велике навантаження зранку. Ну, тобто, як всі виходять зранку на пробіжку в шортах, ну як, вони ж потім зігріються, їм не буде холодно, навіщо брати з собою штани? В ці моменти, що таке в коліні в нас є, так? Ну, є зв'язки, звісно, та є рідина. Є така подушечка, яка там допомагає нам, а є також довкола рідина. І ця рідина, коли вона холодна, відповідно, не обігріта, може привести до травми. Блін, чути мене чи ні? Пропадає трохи. Та щось вибило було, я тобі говорю, знаєш? То, як кажуть, якщо не зробити свій інтернет, то чужим не покористуєшся. Треба свій інтернет зробити, Назар. Розумієш? Свій треба. А то провайдерів треба, як то кажуть, відшивати потрохи. Як зараз чути? Напишіть, будь ласка, плюсики, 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 якщо мене добре чути. Якщо мене погано чути, не плюсуйте. Чемпіони, ну бахніть плюсики, якщо мене чути. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Щоб я продовжив трансу, бо вже час доходить. Як то свій? Ну, взяти і відкрити інтернет. Я не знаю, якось його хтось відкрив. Так люди ж хочуть просто прийти схуднути, розумієш? Так само можна просто прийти інтернет відкрити. Деякі люди хочуть просто прийти і набрати. От просто. Слово «просто» в них перше, розумієш? І вони просто брудні, просто відкривають, ну а що їм? Важко чи що? От, блін, можна ще й підзаробити. Назар, ти взагалі бізнес-теми кидаєш, молодець. Супер, можна стати провайдером. Ну що, я так розумію, плюсанули хлопчаки, давайте тоді рухаємось вперед. Це правда, що тренування у шортах призводить до травм? Так, в принципі, це так, тому що треба розігріти трішки своє коліно перед тим, як ганяти 10 кілометрів, особливо по нерівній поверхності. Які б тебе там не були кросовки з турбопіддувом і, не знаю, там, супереластичністю, там, не знаю, з язичком суперм'яким, тобі потрібно на це не дивитись. Не завжди м'який язичок кращий за інші речі. Тому давайте так, в шортах краще не тренуватися, розігрій собі коліно вдома, і тоді бігай хоч голий по вулиці. Ну, я думаю, довго не будеш бігати. Тому от так. Питання прикольне, мені сподобалося. Восьме. Чому, значить, ви часто ходите у сауну? Ну, що значить часто? Просто на шару. Попалось на шару мені походити в сауну, то чого не походити? Ходжу на курс на сертифікацію на турашку, і там, от, значить, все включено. Чому би все включено, як тупо українське не використати? Ось так. Ну, я не завжди ходжу. Деколи ходжу на океан, деколи ходимо дивитись на визначні місця певних міст, а деколи в сауну йду. Блін, ну просто йду в сауну, деколи треба подумати, ніхто не бобнить під вухо, там ще якісь штуки, знаєш. Ну, чисто так, технічно. Щоб там від поту, знаєш, я там бігав за схудненням чи за сушкою. Такого нема. Немає грошей для сильного набору. Чи реально розпочати?
Ти можеш розпочати і завтра. Що тобі треба для сильного набору? Вирахуй свою калорійність, якщо ти розбираєшся в глікемічних і глікемічному індексі та інсуліновому індексі, в принципі, ти вже зможеш якимось там макаром собі збабахати якусь там дієтологію. Вона буде, можливо, дешева, тому що ти сам собі підбереш продукти. І якимось чином ти стартанеш? Рік, два, три приблизно десь будеш мати в запасі, щоб набрати трішки. Поступово, це ж не робиться зразу. Можливо, потім станеш мільйонером, ще мені скинеш пару гривень. Ось. За інформацію. Ну, просто так гроші не беру, правда? Ні, ну хто хоче мені скинути гроші, просто так, я вам дам карточку, блін, без питань. Я людина, як то кажуть, нескромна. Можу і попросити. Рухаємось далі. Так. Креатин. Добавляти при втомі? Якщо так, тоді скільки? Ну, давай так. Для втоми ти додав нормальний сон. В більшості людей випадків, от в клубі сексуальних тіл люди, які приходили, в них була така штука. Вони реально були втомлені. І ні креатин, ні БЦА, ні танці, ні кавова гуща, взагалі нічого їм не допомагало. Прикол в тому... О, хтось прийшов. Зміни внесені. Супер. Не знаю, хто це скинув, чемпіони, я потім огляну. Два учасника прийшли до нас в клуб. Вітаємо, якщо ви тут на трансляції чемпіони. Радий. Реально від душі радий, що ви заходите до нас. Будемо трансформувати з вами. Якщо у вас будуть питання, пишіть туди хлопці, які були вже в клубі. Вони знають, як то все проходить, як каша робиться. Вони знають, як я не допомагаю людям. Так що просто візьму гроші і кину вас. Так, давайте по суті. Чи я розжартувався трішки? Креатин я не додаю нікому. Нікому в клубі не додаю. Креатин собі може додати хто? Поверліфтери, правильно? Правильно. Креатин може додати хто ж собі? Людина, яка справді має низький рівень креатиніну в крові. Тобто приходиш, даєш аналіз, загальний аналіз крові, дивишся, який креатинін. Переважно, якщо ти людина тренована, якщо ти атлет, якщо в тебе велика мускулатурна частина. Тобто, наприклад, процент мускулів може бути навіть і приблизно 90%, 85%. Тоді в тебе буде креатинін як мінімум в два рази завищений. Який там тоді креатин тобі приймати? Ти куди його будеш абсорбувати? Ти просто будеш заливатись водою на день-два. І все. Немає змісту. Поспи нормально, від нових харчування підвищити їж. Дехто хоче бургери їсти, та і потім нормально себе чухати після залу. Чувак, так не піде. Це Олег задає питання. Олеже, це палка двох кінців. Який кардіоритм найкращий зберігати при тренуванні? О, ця штука прикольна. Олег знову ж таки задає. Олеже, залежно, яка в тебе ситуація з твоїм серцем. Якщо в тебе, наприклад, є така штука, як... О, блін, забуваю. Гіпертонія, тоді ритм буде трішки відрізнятися. Або він буде занижений. Повинен бути занижений, тому що ти, або він повинен бути завищений. Залежно, що тобі говорить лікар. Якщо тебе в тому фоні ще й завищений холестерин, чувак, в тебе має бути сильно занижений такий ритм. Ти маєш взагалі ходити просто пішком по біговій доріжці або на велосипеді, коли робиш кардіо. Якщо ж ти здорова людина, в більшості випадків здоровими в клуб не ходять, та фітнес. Ну так зараз дослідження показують. От, то якщо ти здорова людина, в принципі, починай від 125 до 135 тримати цей ритм. Далі будеш відчувати легеньку втому, на цьому пульсі, в принципі, можеш переходити. Є такий поріг у нас, називається поріг, який є анаеробний, є аеробний поріг, є два пороги. І коли ти переходиш аеробний поріг, на анаеробний поріг ти не можеш довго працювати. Ти працюєш 2-3 хвилини, і тебе починає пекти. Як це перевірити? Ти можеш бігти собі повільно і потім пришвидшитись на деякий час. Ти просто береш і біжиш швидко, і ти, не знаю, ну виключишся, я думаю, за хвилини, півтори за хвилину, тому що ти просто все буде пекти, реально. Ноги будуть просто пекти. Оце якраз цей поріг, який вімкнувся, анаеробний. Лактатне закислення. У тебе пішла молочна кислота, яку потрібно утилізовувати. Організм працює без кисню. Прикол в тому, що там використовується глюкоза невигідно для організму. Ось. Невигідно вона використовується, лактат потім створюється і, в принципі, по знову схемі в циклі Кребса перетворюється на енергію. Можливо, деяка кількість навіть втрачається. Якщо ти будеш бігти аеробним, ти будеш отримувати 38 молекул. 38 молекул АТФ, нехай чистими буде 36, тому що дві ти втрачаєш на створення. А там виходить 4, і ти отримуєш лише 2 для енергозабезпечення. Тобто глюкоза, одна молекула глюкози буде невигідно витрачена в твоєму організмі. Ось Назарко, учасник клубу, який, значить, був.
в нашому клубі минулого літа, вроді, пише нам, все можливо набрати і схуднути, без грошей. Сила волі – це все, що треба. Це коло честі, молодець, нічого собі. Другий грех пліт з України. Назарко, привіт, привіт. Бомба, бомба. Знав би грех пліт про тебе, я думав, ти би з ним був точно десь вже в Америці і проводив спільні блоги. Чемпіон, ну ти взагалі даєш, молодець. Ось, тому кардіоритм має бути адекватний. Знову ж таки, те, що я говорив, якщо в тебе є холестерин завищений або проблеми зі серцем, подумай над тим, щоб проконсультуватися у лікаря, тому що це може бути кепсько. Який, значить, ага, 12 запитання. Що варто знати на початку тренування? Дякую за виділений час. На початку тренування варто знати, щоб... Ну, спочатку треба знати, що ти будеш робити взагалі в цей день. Якщо ти знаєш, що ти будеш робити, ти знаєш, яку групу тобі максимально потрібно розігріти. І в тому числі, які суглоби максимально задіяти, то знову ж таки розігріти. Тому що, як ми вже говорили, в суглобі є водичка. Ну, в принципі, люди, які мають артроз, або в яких є запальні процеси, в суглобах вони точно знають, що таке водичка, бо інколи лікарі їм допомагають звідти її викачувати. Ось, ті, хто не вірить, що там є водичка, ви можете не розігрівати, це без питань, ваш вибір. Просто берете собі і розігрівайте, як вам комфортно. Яким ви будете це робити чином, не знаю. Брати зразу за великі ваги перед тренуванням можна, але ви берете на себе ризик. Любите ризикувати? Бомба, супер. Ну тоді, не знаю, можливо, у вас хіба що страховочка є на все тіло, чи що. Ну, є така пісня, знаєш, я коли був малий, з сигаркою слухав пісню, називається «Застрахуй, братяня, застрахуй», чи якось там. Застрахуй, братаня, застрахуй. Ну, щось в тому плані. Там на чувакула мали всі кості, а в нього була страховка, і вони собі вбивали бабло на півасик, на водку. І там чувак вже майже в інвалідному кріслі їздив. Знаєш, нормально підзаробили. Подумай над тим, якщо ти хочеш це робити, без питань. Якщо ти ж хочеш адекватно тренуватись, просто подумай, що ти будеш робити. Робиш ноги, розігріваєш коліна максимально, розігріваєш квадріцепс, ікроножні, біцепс бедра, приводні м'язи, розвідні м'язи. Розігрів, все, приступаєш. Там навіть 3-5 хвилин потрібно, все. Олег, нам дуже багато запитань задав. Дякую тобі, Олеже. Фірма Арбатрос. От, фірма Арбатрос. Супер. Значить, що варто знати? Енергетики перед тренуванням. Можливо, всі довкола п'ють. Ні, ну, блін, Роберт, знаєш, всі довкола п'ють, ну, в мене теж багато друзів бухають. Ну, в принципі, я з ними бухав. От. Бухав дуже багато. Десь 3-4 роки з ними кожного дня собі пив купив і тому подібні штуки. Знаєш, оточення, воно дуже сильно впливає. Можливо, тобі варто змінити зал, я не знаю, який ти ходиш, можливо, якийсь пропіарений. Просто навіщо тобі пити енергетик? Якщо ти нормально харчуєшся, дає повноцінна дієтологія, якщо ти маєш хоча б адекватний стиль тренування і відновлення, ти не будеш сильно виснажений. Відновлення, в тому числі і сон. Дехто думає, відновлення це я сяду на диван перед телевізором і буду відновлюватись, чувак. Ні. Сон. Оце має тобі допомогти. Ось так. Тому мас. Не потрібно тобі цього робити. Ні, це Роберт. Енергетики навіщо? Хіба що, якщо ти справді, ну вони будуть розганяти тебе. Ну, це той самий кофеїн. Випий тоді вже каву краще, більш натуральна, тому що там дуть багато всього. Привіт, Словаччини, нічого собі. Ігор, ти вже в Словаччині, дивись, вже потрошки-потрошки по Європі. Молодець, супер. Ріст 1,75 м, вага 111 кг. Починаю худнути, є можливі рекомендації. Здати аналізи, подивитись холестерин, ліпідний профіль. І після того починати вже адекватне схуднення. Тому що це дуже багато про що скаже. Я вже не говорю проводити аналіз тестостерону. Ти на русском говориш? Говорю, я на російській мові, зараз трансляція українською мовою. Ось, і така фішка виходить, що худнути, якщо ми худнемо, ми маємо знати, в принципі, що може нас очікувати. Якщо ми не знаємо, яка ситуація на сьогодні, блін, ну це буде важко. Піди до лікаря, здай, заплати там 500 гривень, будеш мати ліпідний профіль, будеш мати холестерин, будеш бачити, що він високий чи низький, від того будуй свій тренінг. Після того вже додавай собі харчування, мікро-макроелементи, знову ж таки, інсуліновий індекс подивись, глікемічний індекс подивись. Все. І тоді ще стартуй. Оці рекомендації, я думаю, в першу чергу тобі потрібні. Ну і подивись на свій сон, там взагалі на свій стиль життя, оціни його. Зроби собі фотку до і зробиш фотку через 3 місяці. І потім можеш мені скинути пару гривень на карточку з рекомендацією.
Ой, блін, люблю інфобізнес. Дуже легкі гроші, хлопці. Є дівчинка. Я не знаю, в кого. Назарко, питаю, чи в тебе є дівчина. Як мені набрати вагу? У мене ріст 1,75 м, вага 70. Змінити, знову ж таки, харчування, подивитися, можливо, є відхилення, засвоєння якихось продуктів, можливо, знаєш навіть про алергічні процеси, алергію, можливо, маєш якусь. Якщо маєш алергію, потрібно знайти альтернативні продукти. От, подивитися стиль харчування, який в тебе присутній. Здай аналізи на тестостерон, подивись на вільність, особливо вільний. Ні, не вільний. Загальний тестостерон можеш подивитися. І вільний, та, свободний по-російськи, вільний. Подивись вільну тесту, якщо тебе вона впала, дуже чоловіки часто заганяють свій тестостерон, він падає, як, ну, що робиться, коли падає тестостерон. Ми стаємо дівчатками, ми стаємо за естрогенчиком, хлопаки, ми стаємо реально трішки жінками. Тому, знаєш, такі жирні люди, які вже довго такі товстенькі, років 10-15, вони трішки стають такими, знаєш, істеричками, трішки такими... Ну, такими бабами. Прикол в тому, що гормональний фон, тестостерон, особливо в тебе, при наборі, буде варто зробити. На початку клубу в мене є рекомендації для учасників клубу зробити тестостерон, подивитися, а це не є основа. Основа є те, який в тебе стиль життя. Можливо, в тебе є якісь травми, якісь справи потрібно буде локалізувати, дати максимальний стрес для організму під час тренування. Додати, можливо, тренування пірамідою, можливо, додати тренування саме ексцентрикою, можливо, дати просто розігріваючі тренування для того, щоб відпочив організм, можливо, ти вже давно ковбасиш. У мене завищений тестостерон. Вау, супер, ну так в чому проблема? Від тебе тільки потрібно добре спати, гарно їсти. Гарно їсти – це попадати в калорійність, тому що... Ти що, Петя? Не знаю, вроді в паспорті ростик пише. Я потім ще перевірю. Дякую, пацан, що ти мені нагадав. От, перевірити треба, то забуваю постійно, як мене звати. Тому дивись, Ігоре, перевір, будь ласка, ці показники. В разі буде потрібна якась ще деталізація, напиши, будь ласка, в дірект. Я маю останнє запитаннячко. І це від Яріка. Ну, Ярік, що ти нам сказав, Яріка? Ну, норми калорій для набору маси чи критерії? Ярік. Норми. Що значить норми? Норми калорій. А, ну, для кожного своя норма. Знаєш, мені задавав вчора, ні, позавчора Володимир, клієнт нашого клубу. Якщо він буде дивитися цю трансляцію, не дасть мені збрехати, він дає таку штуку класну. Ви скажіть мені, скільки я кушаю калорій? Ми, значить, взяли, оцінили, подивилися. Кажу, ну, приблизно калорійні зараз досягає 1700. Потім він каже, ну так я можу бургер себе скушати там, або якусь другу штуку, в принципі, буде дешевле. Ну, в принципі, я так авструю, тобто він так говорив, що десь я це розумів. Я кажу, давайте зробимо такий висновок. У вас є 1700 калорій, але туди входять повноцінні жири, туди входять повноцінні білки, повний склад амінокислот, туди входить вітамінізований склад, мікроелементи, макро, точніше, елементи, туди входить жировий склад, саме омега-3. Туди входить повністю склад клітковини, який допоможе функціонувати кишечнику і допоможе худнути без голоду, навіть при тому трішки робити анаболічні процеси на що? Правильно, на саркоплазматичну таку оболонку, там, де зберігається глікоген. Тобто ми будемо, можливо, навіть там отримувати трішки ріст. Тобто зберігаючи м'язевий корсет. Самі міофібріли можемо трішки там спустошувати, але гіпертрофія, яка буде відбуватися, вона буде потребувати більшої енергії в подальшому, і організм може бути навіть при катаболічних, при мінусовій дієтології, на анаболічних процесах, якщо все гарно додати йому. Коли йому це все пояснив, він каже, блін, це така наука важка. Я кажу, насправді це ще тільки фундамент. Це повинен знати кожен. Є дуже багато складових, які враховуються в людини. І деякі люди думають, блін, що там корисне харчування? Я дивлюся там на блогера, в нього там, значить, французький там круасан, ще якісь лайнопродукти, та от він, блін, виглядає вроді нічого, та й, ну, їсть так нічого нормально. Тобто, якщо ти будеш робити те, що він, це не говорить, що ти такий, як він. У тебе своя гормональна система, у тебе свій якийсь гормональний фон, та навіть відбитки пальців у тебе інший, чувак. Копіювати не думаю. Це не сильно працює. Коли відкривав клуб сексуальних тіл, перший пункт це був оздоровити людину.
А щоб її оздоровити, потрібно бачити, в чому є нюанси. Якщо в неї є довготривала хвороба, значить виявити її. І допомогти людині звернутися до лікаря з тим питанням. Наприклад, в мене була травма коліна, я дуже багато грав в футбол. В фітнесі мені, як то кажуть, допомогло багато речей виявити це і працювати трішки по-інакшому з коліном. Так само багатьом учасникам, які колись бігали, ми виявили, що в них є запальні процеси, бо вони себе не проявляли під час бігу. Виявили ці процеси, він зараз це виліковує, це Юрій. Юрій, знову ж таки, Юрій. Бачиш, скільки у нас Юріїв зараз? Тому ось так, на набір маси калорії розраховуй від 4000 приблизно, залежно хто ти. І взагалі є ектоморфи, є ендоморфи, є мезоморфи. Я розумію, що це дуже розмите поняття, і там треба підходити менш тактично. Але попереднє те, що я розповідав, це дуже важливо. Ну що, друзяки, я відповів на всі ваші питаннячка. 15 питань, які були, я розстріляв їх сьогодні. Замотивали мене в Євангельській церкві, де ми проводили бебі-шавер, дарували подарунки дітям, молоду пару, яка має дитинку, ну, тобто в животику ще, ми їх вітали. Ось, вони були раді, вони отримували просто подарунки, і, ну, це не передати, це були емоції, це було круто. Ось, тому я вирішив прийти і розповісти все-таки вам в трансляції те, що обіцяв, тих 15 запитань, виділити цей час, хоча мені ще є що вчити, я ще маю, бачите, скільки? Левел 2, левел 1. Я міг цей час виділити для того, щоб повчити трішки ще фітнес. Але я зараз це зроблю. Давайте так. Якщо вам було цінно, ставте плюсики, будь ласка, лайкайте. Мені буде приємно, я буду знати, що вам ця інформація цінна. Буду ділитися максимальною кількістю інфи в майбутніх трансляціях, відповідати на більш пекучі запитання. Якщо цінно, клікніть по лайку. Для вас це нічого, для мене це інформація, інформативний зворотній зв'язок. Я знаю, що дивляться трансу чемпіони, і вони точно не засоромляться клікнути. Бомба, бомба. Ох, скільки лайків. Ну нічого собі, зараз чекайте, я червонію, блін. Дякую, я буду знати, що цінно. Буду старатися в такому режимі постійно проводити в окулярах. Це, хто мене питав, що те за очки, це для зору, друзі, для зору, тому що погано бачу. О, Вадиме, ви знову тут. Супер, супер. Ну що, я радий, що вам сподобалось, я дякую вам всім. Тримаємось, як то кажуть, купою, а далі діємо. Діємо, чемпіони. Лише разом ми зможемо діяти прогресивно. Я не люблю взагалі командну роботу, в принципі, але, ну, для того, щоб, знаєш, круто звучало, думаю, так попрощались. Тому так, діємо разом, чемпіони. Все, гарного вечора. О, всі ми хочуть бути схожими на Девіда Лея, а не буде так ніколи. Кожен має бути сам собою і стати собі цілі. Яких ви не вірите? Я важко От бачите, бачите, я ж говорю, новий мотиватор, новий грехпліт, він вже в Україні. Вже в Україні. Закупляйте квиточки на Назарія нашого, мотиватор. Гарного вечора, всіх благ. Дякую, Ігор, дякую. Назарій, я тебе теж дуже сильно поважаю, дякую тобі за мотивацію. Тримайся, друже чемпіон. Па-па.